Цього року з тих 78 спостерігачів, які приїхали зареєстрованих, ми роз'їжджаємо в 9 регіонів, 9 областей. Також будуть спостерігачі і по виборчих дільницях у нас в Америці, це в Чикаго, в Нью-Йорку, в Вашингтоні і в Сан-Франциско. Головна мета нашої місії – це є, щоб визнати, що вибори відбулися чесними, що вони були прозорими, що вони дотрималися всіх різних демократичних власне, засад, так як в Європі є, в Америці, Канаді і в Австралії. Сподіюся, що наші люди, наші спостерігачі до понеділка будуть мати свої, власне, свої заяви, свої інформації. Ми будемо в Києві вже в понеділок, після обіду будемо мати прес-конференцію в Києві, власне, з нашими першими такими зрозумінням, що відбулося під час виборів. І тільки будемо контролювати, чи дійсно вибори були чесними і відкритими.